Нехтяче відривають ремонти доріг. До великодніх свят планують завершити капітальну реконструкцію 4 вулиць. Вулиця Ерделі, Рильського, Барконіка та провулок Деяка. Саме тут тривають ремонтні роботи. Наша знімальна група приїхала на вулицю Рильського, щоб подивитися на вже зроблене дорожнє покриття. І відразу йдемо до місцевих жителів, адже хто, як не вони, можуть охарактеризувати стан вулиці до та після ремонту. Це постійно щось робиться в Тячеві. Ну, тепер нашу дорогу зробили. Ну, дуже приємно, що таке хоча б робиться. Видно їхню роботу, що, по крайній мірі, не для себе живуть, а й для людей. Нормальний асфальт і все, що ще казати. Могли ми ще зробити, що дві машини, аби проїхали. Дві машини як не проїжджають. Тим не менше, люди мають змогу вже ходити не по болоту, як це було до цього, а по асфальту. Капітальний ремонт планують завершити іще на одній важливій ділянці. Великий ще проєкт капітального ремонту дороги від перехрестя вулиці дороги державного значення Мукачево-Ерготин і до села Руське Поле. Це дві черги довжиною 2 кілометри, теж до Великодних свят ми їх закінчуємо. Чималу увагу при реконструкції доріг, зі слів першого заступника, приділяють дотриманню технологій будівництва та ремонту доріг, а саме водовідведенню. При малій же можливості, де можна було зробити водовідведення, ми завжди робимо водовідведення. Якщо неможливо зробити водовідведення каналізаційне, ми робимо, копаючи відповідні рівчаки зліва і справа, якщо є маленька можливість, і тоді оця вода вся уходить. Ні одне будівництво дороги не відбувається без цього, щоб було водовідведення води. Або каналізаційно, тобто в труби і в каналізаційну систему на очисні споруди, або копання рівчаків з двох боків вулиці. Яскравий приклад – вулиця Армійська, де відносно нещодавно замінили бруківку з повним встановленням водовідводних систем. Тепер так ремонтуватимуть всі вулиці, де буде можливість це зробити. Можливо, це коштує дорожче, однак асфальт тоді слугуватиме набагато довше, переконаний Іван Клебан.